Thank you.
славе на Тобе, Боже, сами славе на Тобе, и за життя наше Христово, и дай Тобе. Thank you.
Ти
Pace voleția, care poate te îndrumi pro din lumea cu Bog Iisusă. Вона любила маленьку дітей. Завтра. Завтра ж мені пошукаю, як Ісус вирішила вас. Завтра, коли сонце світить, і подаруємо йому гарні забавки. Наступного року бабця дякую довгий гербний плащ. Взяла паличку в руки, наповнили кошик цікавими подарунками, золоті полюбки і дерев'яні забавки, та пішла в дорогу шукати дитятку Ісуса. Але бабця забула одну річ. Вона забула запитати трьох старців роки до їх Вифлеєму. А старці зайшли так далеко, що бабця не могла їх надпитовувати. Шукали бабцю дорогу, блукали в лісах, полях і місцях. Питали усі, подорожуючи, я шукаю дитятку Ісуса. Чи знаєте, де місце, де він знаходиться? Я не зумів, мов гарний запах. Ніхто бабці не зміг допомогти. Усі її однаково відмінили. Ідіть, бабцю. Вони пішли далі. Бабця чокала далі. Увійшла вона зі своєю паличкою далі і далі. Крок за кроком, рік за роком. Шукала бабця ясно, де лежить дитятко Ісус. На жаль, бабця не могла відшукати дорогу до місця.